Ми повертаємось до студії «Бос ТБ». Зараз хочемо поговорити про таку новину. Нещодавно стало відомо, що столична влада має заборонити, або вже навіть заборонила, так, паркування на тротуарах на вулицях, центральних вулицях столиці. Близько 60 вулиць йде про них мова. От зараз у нас є наша кореспондент Аліна Павлюк на вулицях Києва, прямо біля Київської міської державної адміністрації. Аліна, я тебе вітаю. Доброго раночку, студія. Ну, розкажи, чи продовжують паркуватися автомобілі на вулицях міста, чи ні? Я зараз вам звітую зі Хрещатика. Тобто тут повний порядок. Поліція все контролює, правопорушників не було. Але 30 хвилин тому на вулиці Жилянській я помітила 10 претендентів на евакуацію. Тобто ось така тенденція. Зараз зі мною, біля мене знаходиться прес-секретар Департаменту транспортної інфраструктури КМДА, яка нам пояснить, як саме це впроваджується у дію. Отже, пані Анно. Позавчора радою було проголосоване рішення про перелік 68 вулиць, на яких автомобілі, які припарковані на незаконних паркувальних майданчиках, тобто які припарковані стихійно, будуть евакуйовані поліції. Ми зараз чекаємо реєстрації цього рішення, десь до місяця, в крайньому випадку. Після цього поліція матиме повне право евакуювати незаконне припарковання автомобіля. Пані Анна, а щодо настрій? Ми маємо питання. Можна, Аліночка, ми задамо питання? От дивіться, зараз вже зима настала, так? Буде складніше, буде більше заторів, буде більше пробок. Чи зараз нагальне було це рішення? Настала зима і складніше умови. Повторіть, будь ласка, ще раз запитання, я не почула. Скажіть, от зараз зима, буде більше, от вчора була дуже сильна ожеледиця, так? І так нема місця, де паркуватися. От чи зараз нагальне це питання? Ну, нагальне питання, насправді, тому що тут навіть виникає ситуація із чисткою доріг і тротуарів. Машини, які припарковані стихійно, особливо в центральній частині міста, там в 2-3 ряди, по-перше, не можуть пройти пішоходи, не може приїхати громадський транспорт, і техніка Київавтодору не має можливості чистити дороги і тротуари. Тому виникає така ситуація, виникає транспортний колапс, коли стоять машини. Тому на зиму це також дуже актуально. Угу. І машини, якщо буде припарковані не на тому місці, вони будуть забиратися, евакуюватися, так ви сказали? Так, так. Надалі автомобілі, які припарковані не на наших паркувальних майданчиках, які є легальними, де парковка дозволена на цих 68 вулицях, якщо вони припарковані стихійно, будь-який громадянин має право викликати поліцію, поліція має приїхати, оформити ці документи і евакуатором забрати машину. Так, ну зрозуміло, ми дуже дякуємо вам за включення, Алінко. Так, уж на зв'язку. Отже, я запиталася у водіїв, яка їх позиція, яких їх настрій. Паніки не помітила, бо водії апелюють тим, що заборона не тотальна. Вони будуть паркуватися там, де хочуть, але якщо їх транспорт буде заважати проїзду, то вони трошки понервують. А так, загалом, ситуація буде більш-менш стабільною. Дякую тобі, Аліно. Наша кореспондент Аліна Павлюк була з нами на зв'язку. А ми продовжуємо наш ефір, так? Вадиме. Так, звісно, продовжуємо. Богдан Петренко в нашій студії. Говоримо про безпеку нашу з вами, інформаційну безпеку. Так, пане Богдане, ну давайте, знаєте, ми про безпеку поговоримо інформаційно. От ця ініціатива з приводу заборони паркуватися наперед 62 вулиць Києва. Як ви вважаєте, насправді буде ефективно чи ні? Я думаю, ви як людина, яка користується транспортом, можливо, ви теж автомобіліст. Як вам така ініціатива? Ну, я більше пішохід, тому так. Я більше, можливо, і підтримав би таку ініціативу. Мені здається, що такі ініціативи, як певні паралелі проведу з забороною паління. От так. Коли ця ініціатива порушувалася, тобто дуже багато було і штрафів, і дуже багато було переслідувань за те, за паління в місцях, які для цього заборонені. На сьогоднішній день я вже починаю зустрічати людей, які собі спокійно курять на зупинці, які собі спокійно можуть дозволити собі витягнути сигарету, закурити в переході в пішохідному. Тобто, коли була ця ініціатива, це створило певну, формувало певну... Тобто, відсутність контролю, так? Нема контролю, немає дотримання норми. По-перше, так, контроль, а по-друге, постійність цієї ініціативи. Якщо сьогодні рішення, наприклад, про паркування було прийнято, і воно протримається, скажімо так, декілька днів, то, можливо,
можливо, дехто з автомобілістів перестане брати свій автомобіль, тому що йому незручно буде паркувати, він буде їздити громадським транспортом. Питання ж тут не лише в автомобілях, питання в тому, щоб ті доріжки, які виділені для автобусів в Києві, вони працювали, дійсно, так. Вони працювали і люди, точніше, громадський транспорт, тільки громадський транспорт ними пересувався. А друге питання, це, звичайно, питання санкцій до тих людей, які паркуються. Якщо, умовно кажучи, припаркована була, буде два автомобілі, один буде стояти з чотирма однаковими цифрами, а другий буде стояти якийсь там ВАЗ-дев'ятка, то зрозуміло, що більше буде претензій до ВАЗ-дев'ятки, ніж до того автомобіля. Це, по-перше, тобто різниця. А по-друге, це постійність. Тобто, всі автомобілі, які припарковані на заборонених вулицях, мають бути евакуйовані і мають евакуюватися постійно. Тільки тоді ця ініціатива дійсно запрацює. А так, оця теорія розбитих вікон, так, ми знаємо, що якщо вікна не склити, після одного розбитого точно розіб'ють інше. Добре, ми повернемося до обговорення нашої кібербезпеки. Буквально через невелику перерву дочекайтеся.